Вас вітає супермаркет «Насіння». Сьогодні я вам хочу розказати про упаковку від голландської компанії Siemens, а саме про томат «Мелодія». На упаковці розміщена слідуюча інформація. Назва компанії, назва гібриду, назва культури, кількість насінин, а саме 250 насінин знаходиться в даній упаковці. Те, що насіння не оброблене тирамом, а також фотографія гібриду. Зверніть, будь ласка, увагу, Siemens не завжди дають фотографію. Може бути таке, що на упаковці є фотографія, а може бути, що немає, але все рівно це є оригінальна упаковка від компанії Siemens. На зворотній стороні ми бачимо адрес виробника, номер партії також нам вказаний, також номер гібриду та культури, кількість насінин. І саме важлива інформація, яку ви завжди шукаєте, це дата упаковки і дата використати до. Зверніть увагу, це насіння не оброблене тирамом. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.